виставку історичної минувшини краєзнавець Петро Арсенич відкрив в Івано-Франківську. Відомий історик і дослідник зробив публічною приватну колекцію з нагоди свого 80-річчя. Деякі матеріали також розкривають наукову і громадську діяльність ювіляра. Зокрема, це документи, які засвідчують його невтомні пошуки у сфері історії, культури і освіти краю. На виставці експонуються численні авторські книги, колекція старовинної періодики і публікації про видатних осіб. Я збирав, значить, матеріали про Шевченка, про Франка, про Стефаника, про Леся Мартовича, інших письменників, громадських діячів, політичних, січових стрільців, українську галицьку армію, діячів УНУПА. Це в мене багато цих є фотографій, документів. На виставці три стенди, присвячені Тарасові Шевченку. Тут Петро Арсенич розмістив старовинні листівки, а також зображення усіх пам'ятників Шевченка в Україні. Є матеріали про музичні колективи, які мали у своєму репертуарі композиції, написані на вірші великого поета. На світлинах – рідне село Нижній Березів. За склом виставкових стелажів – вироби із бісеру, які належали дружині краєзнавця, та картини його сина. З ювілеєм Арсенича привітала давня його приятелька Ірина Свьонтик, авторка п'яти книг про вишивані орнаменти Гуцульщини і Покуття. Чому я дарую? Тому що ця людина варта того. Його матеріали я постійно використовувала. Фотографії завжди мені давав для відфотографування і використання для видання своїх фотографій, колекцію вишивок. Петро Арсенич – ініціатор створення обласного музею Шани Тараса Шевченка в Івано-Франківську. Його відкриття буде присвячене 200-літтю з дня народження великого кобзаря. Вікторія Гордієнко, Михайло Березень, Мар'ян Николюк. Новини на Вежі.